Тим часом до 26 зросла кількість жертв нового типу коронавірусу у Китаї. На спровоковану ним пневмонію захворіли 850. Інфекція вже поширилася за межі країни. Однак ВОЗ надзвичайної ситуації міжнародного масштабу поки не оголошує. А в українському МОЗі напередодні заявили, на території нашої держави вірус не зафіксований. Як у Піднебесній та світі борються з його поширенням? Детальніше в сюжеті. Зачинені кафе і ресторани, не працюють залізниці, скасовано авіарейси. У такому режимі живе столиця китайської провінції Хубей та ще 12 міст, де виявили інфікованих смертельним коронавірусом. Загалом у карантинній ізоляції опинилися десятки мільйонів людей. Китайська влада розширює заходи боротьби з небезпечною інфекцією. В епіцентрі епідемії, місті Ухань, за 6 днів мають звести шпиталь на 1000 місць, спеціально для лікування вражених новою недугою. Здається, ця ситуація з коронавірусом зараз значно серйозніша. Нам тут видали багато масок, і навіть родичі попросили привезти масок і їм, бо в Китаї всі розкупили. Медики кажуть, люди могли підхопити вірус від змій, яких продавали на рибному ринку в Ухані. Тим часом кількість інфікованих зростає. Випадків захворювання на пневмонію, спровоковану новим вірусом, близько 850. До 200 людей у тяжкому стані. Померли 26. Їхній вік – від 48 до 89 років. За словами лікарів, найскладнішу хворобу переносять літні люди та пацієнти з хронічними недугами. Натомість 34 пацієнти одужали. Вірус поширився і за кордон. Нові випадки фіксують у Японії, Південній Кореї, у Шотландії підозра на зараження у 5 пацієнтів. Ми пильно стежимо за ситуацією в Ухані і вживаємо превентивних заходів. Представники служби охорони здоров'я моніторили прямі рейси з Уханя. Усім прибулим пасажирам роздали рекомендації, що робити у випадку захворювання. Аеропорти по всьому світу проводять додаткову перевірку пасажирів за допомогою спеціальних систем скринінгу на підвищення температури. Усіх з підозрою на застуду відправляють у шпиталь. Якщо цю зону перетне хтось із температурою тіла вище 38 градусів за Цельсієм, система подасть сигнал і вкаже саме на цю людину. Далі пасажира огляне лікар. На випадок, якщо він заразився новим вірусом, у нас розроблений спеціальний план заходів спільно з державним шпиталем. ВООЗ вирішили оголошувати глобальну пандемію зарано. Голова надзвичайного комітету організації заявив, хоча хвороба поширюється швидко, жертв поки що небагато. Водночас головне свято вірус уже китайцям попсував. Через спалах захворюваності влада Пекіна скасувала всі заходи, присвячені Новому року за місячним календарем. Він настає у суботу. Ольга Жидецька, Ірина Іванова, новини телеканал «Інтер».